Росія розгляне питання про відновлення імпорту окремих видів української продукції, зокрема виробів із винограду. Подробиці в матеріалі. І ще 5 років тому виноградниками була засаджена третина південної частини Одеської області. Тепер тут серед поодиноких плантацій вирощують переважно соняшники та кукурудзу. Криза в українське виробництво прийшла з початком війни на Донбасі, що обернулась втратою ринку для виноградарів. Адже левову частку української продукції винороби відправляли на експорт до РФ. Нині ж на території Росії 100 тисяч літрів сировини українського походження простоює на складах. Работали раньше с игристыми винами, с Питером, работали с Краснодарским краем, все они сейчас работают с Испанией. Да, хотя многие страдают сейчас. Нету ни одной больше отрасли, где много ручного труда, как виноградарство. Если, на, допустим, на 1000 гектар зерновых культур работает, допустим, 15 человек или там 12, то на виноградниках на 1000 гектар работает как минимум 250 человек, даже больше, даже 500 человек. То есть у нас сейчас, у нас было 7,5-8 тысяч гектар виноградников в Волгоградском районе, осталось 3, и имеем шанс в этом году потерять еще 1500. Тому що всі от виноградарі стоять. За вирішення проблем підприємств виноробів взялись в опозиційній платформі «За життя». Ця політична сила єдина відреагувала на звернення цього бізнесу. Співголова партії Юрій Бойко питання щодо скасування обмежень імпорту обговорив напередодні із главою російського уряду. Ну, я дуже рад, що у нас вчора пройшли плодотворні переговори з прем'єр-міністром Російської Федерації, яка, в частності, один із питань касався отмены в одностороннем порядке санкций по поставке виноматериалов на рынок России, что для предприятий, таких, на которых мы находимся, является очень важным, поскольку их много в Одесской области. Они все пострадали от запрета продаж на российский рынок, и сейчас мы это восстановим. И вот то, что сегодня больше 100 тысяч литров находится на хранении невостребованном в России, это безусловно беда. Это налоги, это рабочие места, это благосостояние людей. И я рад, что процесс сдвинулся, процесс пошел. Мы разрешим эту проблему, мы вернем исконно наш российский рынок для производителей. И считаю, что это было большое дело вчера сделано, я убежден, что оно получится. Не оминули підприємці і захмарну вартість газу. Кажуть, питання болюче як для бізнесу, так і для українців. Під час зустрічі з громадськістю регіону співголова опозиційної платформи «За життя» Юрій Бойко запевнив, вартість газу для населення буде знижено. Ми вчора поставили останню точку в заключенні контракту на прямі поставки газу в Україну зі сторони Росії, що приведе до зменшення його стоїмості и, соответственно, снижению коммунальных тарифов и цен на все продукты питания. Потому что в газе, который покупает уходящая власть, она берет тот же русский газ, только проводит его по документам из Европы, поставит там посредников, и на 100 долларов дороже этот же русский газ заходит в страну, а это рост коммунальных тарифов. Это рост цен на хлеб, на сахар, на все, что покупают люди. Що ж до вирішення соціальних проблем, збільшення пенсій, зарплат, поліпшення інфраструктури і закінчення війни, то, на думку Юрія Бойка, ці проблеми зобов'язаний вирішити вже новий склад Кабміну. Про це співголова опозиційної платформи «За життя» повідомив, спілкуючись із жителями Ізмаїла. Зниження тарифів, увеличення пенсій, ціни. Людям тяжело жити. За 5 років вони стали нищими. И наша задача это устранить, наша задача поддержать их. И вот я каждый раз вижу, что насколько далека была та власть от людей, какое тяжелое наследие они оставляют. Та не лише на Одещині стурбовані цими питаннями. Наступним пунктом поїздки для політика став Миколаїв. І виявилось, тут ситуація аналогічна. Які проблеми в регіоні знають всі, а от вирішувати їх поки ніхто не береться. Очень важно, чтобы были контракты, было возвращение на российский рынок. И мы вчера с премьером Российской Федерации говорили о том, мы вчера уже вернули часть предприятий на российский рынок, которые там работают и в Одесской области, и в Луганской области. И для вас, для вашего предприятия, критически важно, чтобы эти контракты были возобновлены, что мы, собственно, и сделаем. Лунало від виборців і запитання про майбутні вибори та формування Кабміну. Співзасновник партії «Опозиційна платформа «За життя» запевнив, очолити уряд готовий, якщо підтримують українці. Юлія Жашко, подробиці, телеканал «Інтер».